Якісне виконання музичної композиції – запорука визнання цілого світу. Студентський хор Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії посів почесне 5-те місце у міжконтинентальному співочому конкурсі серед кількох тисяч учасників. Ми всі щасливі з приводу того, що ми по рейтингу української команди перші і по світовому рейтингу п'яті. Це велика честь, велика довіра світової спільноти. Учасники вокального фестивалю кажуть, це велика несподіванка. Та водночас велика довіра як з боку українців, так і всього світу. Було дуже круто. Ми були вражені від всіх цих емоцій, бо ми не розраховували, що так буде. Це був просто участь у якомусь всеукраїнському конкурсі. І не розраховували, що це взагалі буде масштаб усього світу. Це була дуже велика радість того, що для нас це вперше таке сталося. Ми коли взнали, дуже були великі емоції, ми всі були дуже щасливі, аж сльози виходили. Змагалися за першість хмельницький студентський хор не просто із аматорами, а з професійними співаками. Вони виборювали своє місце на світовій арені. Тобто вони мали досить серйозних конкурентів, досить професійних. Наприклад, до прикладу, перше місце у номінації танці взяв державний ансамбль Росії. На державному рівні ми все-таки студентський хор. Хмельничан обійшли з таких країн, як Македонія, Італія, Великобританія та Сполучені Штати Америки. Максим Посполіта, Сергій Криштопа. Головні новини Хмельниччини. ТВ8+.